ви намагаєтесь не відставати від сучасних тенденцій і вже маєте електромобіль. Українські винахідники готові запропонувати для нього оригінальний зарядний пристрій. Піклуєтесь про мікроклімат у своїх приміщеннях та енергозаощадження? Інтелектуальна система моніторингу та збереження ресурсів візьме на себе основну частину роботи. Українські розробники знають, що сьогодні на піку популярності. Сучасні технології змінюють життя і мислення людей. Допомагають зберігати екологію і не витрачати зайвої енергії. Оскільки світ поступово пересаджується на електромобілі, створення для них інфраструктури стає дедалі актуальнішим. Найперше, що потрібно такому транспорту – це система електрозаправок. У Сполучених Штатах та країнах Європи такі мережі давно і успішно працюють. Але інженери-електронщики Олександр Амелькін та Андрій Смаглюк помітили, що в Україні попит на електромобілі зростає, а заправних станцій замало. Тож вирішили долучитися до розв'язання проблеми. Для початку сконструювали звичайні розетки з підсвіткою. Потім встановили лічильник, на якому можна побачити, скільки енергії вже увібрав автомобіль. Далі виникла ідея забезпечити контроль доступу до цієї станції, щоб заряджатися міг лише той, хто має картку або ключ доступу. Ми додали і цей функціонал. А коли побачили результат, вже не могли зупинитися, дедалі вдосконалюючи винахід. Згодом знайшовся інвестор, який дав розробникам можливість брати участь у виставках, де вони презентували свою станцію. Почали отримувати якийсь... Почали отримувати зворотній зв'язок від великої кількості людей, аналізували інформацію, почали свою станцію модифікувати і доробляти. Нині це нашпигований електронікою прилад. Він дає водію значно більше, ніж просто зарядку автомобіля. І користуватись ним дуже просто. В даний момент вона знаходиться в дежурному режимі, підсвічується зеленим. Наразі вона перебуває в режимі очікування і підсвічується зеленим. Уявімо, що під'їхала машина, хоче зарядитися. Вмикаємо пістолет, і на екрані висвічується готовність до зарядки. В даному режимі, тобто це дежурний режим, станція поки обезпечена. У такому черговому режимі станція поки знеструмлена. Це зроблено для безпеки. А щоб почалося заряджання, у нас передбачена система контролю доступу через RFID або картку. Підносимо її, і колір світла на станції змінився. Почалась зарядка. Кольорова підсвітка не лише для краси. По суті, це символи. Зелений – струму немає. Синій – триває зарядка. Власне, однією з головних ідей розробників було надати споживачу більше важливої інформації. У нас здесь є три індикатора, які показують час зарядки. У нас тут є три індикатори, які показують час зарядження, потужність, з якою станція заряджає автомобіль, і лічильник електроенергії, тобто скільки вона передала енергії автомобілю. Щотчик електроенергії, тобто скільки вона потребила електроенергії. Станція має здатність спілкуватися з електромобілем. Вона повідомляє, скільки потужності може надати, а він їй, скільки йому потрібно. Пристрій може давати потужність від 7 до 22 кВт. Але головна перевага, кажуть розробники, це його електронна частина. Ми хотіли зробити щось ярке. І то, чим можна буде легко і удобно пользуватися. Ми хотіли зробити щось яскраве. І водночас, щоб ним можна було легко і зручно користуватися. Людина, яка працює з нашою станцією, одразу бачить, із якою швидкістю, з якою потужністю триває зарядка. Тут є повноцінний лічильник електроенергії, великий екран, контроль доступу. А згодом ця станція буде підключена до онлайн-хмари. Нею можна буде управляти через інтернет, з мобільного телефону, з будь-якої точки світу. Через інтернет, з мобільного телефону. Із будь-якої точки міра, фактично. Зараз розробники власноруч виготовили декілька робочих станцій. Їх встановлено в певних точках Києва, Одеси і навіть у Межигір'ї. Проте автори сподіваються, що їхній стартап незабаром вийде на рівень серйозного виробництва. І на їхню думку, для цього є всі передумови. У нас, крім цієї станції, є ще плани в розробці. У нас, крім цієї станції, є ще плани розробки цілої лінійки. Це мають бути настінний варіант станції, домашній варіант, мобільна станція. Ми хочемо до кінця року встигнути зробити... кілька зразків прототипів. І в наступному році потрапити на якусь спеціалізовану зарубіжну виставку, щоб показати нашу продукцію. Якщо не зацікавляться, то із задоволенням будемо виходити і на європейський ринок. Нещодавно в обіг увійшло поняття «інтернет речей». Воно відкриває багато можливостей для організації побуту, ведення бізнесу та розвитку виробництва. Поле для діяльності широке, та передусім це економія енергії, ресурсів, власних сил і часу.
Не дивно, що багато розробників намагаються знайти на цьому ринку власну нішу. Шукала і команда з українського міста Дніпро. Розпочали кілька років тому зі створення електроніки для розумного дому. А сьогодні пропонують абсолютно нову ідею. Це система моніторингу та управління мікрокліматом і енергоресурсами. Все починалося з того, що хотіли зробити який-небудь пристрій, що міг би взаємодіяти із сучасними мобільними системами. Хотіли обійтись без вартісної апаратури та проводового з'єднання, тобто намагались максимально зменшити об'єм того, що комп'ютерники називають залізом. У нас було два основні моменти. Перше – це те, що всі обчислення виносяться у хмару, тобто зберігання даних і їх обробка відбувається в інтернеті. І другий момент – система повинна бути абсолютно бездротовою. Ось ці датчики, які ви тут бачите, вони зараз працюють, вони не потребують ніяких дротових з'єднань. Думали, де найкраще пристосувати свою розробку, і вирішили зупинитись на моніторингу мікроклімату в приміщеннях. Розробники самі багато часу проводять в офісах і на власному досвіді переконалися в необхідності контролю таких параметрів. Для цього зібрали комплекс сенсорів, які можуть відчувати температуру, вологість, освітлення та рівень вуглекислого газу. Звичайно, такі сенсори не новина. А от як обробляти інформацію, яку вони збирають, як її зберігати та користуватися, в цьому якраз основна відмінність створеної системи. Підсумку – це єдине залізо, сенсори, єдине програмне забезпечення, але воно дуже гнучке. Його можна налаштовувати під будь-яке завдання. Тут у нас на столі розміщені кілька датчиків і шлюзів. Вся інформація з допомогою сенсорів безпосередньо збирається датчиками і по радіоканалу, передається на головний пристрій. Ці шлюзи безпосередньо з'єднані з інтернетом. Всі дані потрапляють безпосередньо на сервери і можуть бути відображені на будь-якому пристрої – ноутбуку, телефоні або планшеті. Винахідники стверджують, що контроль атмосфери в офісі не єдине, на що здатна їхня система. Їм цікавіше створювати різні конфігурації, які підходять для галузей, де мікроклімат – невід'ємна частина технологічного процесу. Приміром, в роботі теплиць вологість повітря та ґрунту дуже важливі. Режим освітлення та температура теж мають бути відповідними. Час, коли спеціально найняті працівники слідкували за термометрами чи гігрометрами – в минулому. Без упровадження інтелектуальних систем у конкурентній боротьбі не виграєш. Коли ми починали, то розглядали дуже багато різних систем, але вони нам не підійшли, бо не мали такого гнучкого налаштування, яке нам необхідне. І скажімо, ті ж тепличники розуміють, що саме це гнучке налаштування дає змогу адаптувати систему під конкретний вид рослини або під конкретну теплицю. Розробники тестують прилади на своїх робочих місцях. Встановили датчики в лабораторії акселераторів у Києві, де працює частина команди. Навіть під час інтерв'ю зразок системи постійно моніторив мікроклімат приміщення, передаючи дані на екран ноутбука. Зараз ми дізнаємось, які під цією рослиною вологість та температура ґрунту. Зараз дані будуть надходити. В принципі, це дуже добре зволожений ґрунт. Напевно, буквально сьогодні зранку вазон поливали. Дивіться, понад 73%. Також тут можна побачити, як змінювалася концентрація вуглекислого газу за останню годину. Ось на графіку видно дані, коли почалася зйомка. А потім поступово рівень СО2 зростав. На думку фахівців, така система може зацікавити виробників продуктів харчування, бо підприємства, що прагнуть працювати за міжнародними стандартами якості, мають дотримуватися певних режимів виробництва. Інакше не матимуть жодних експортних перспектив. Ми вже встановили сенсори температури і вологості на одному із м'ясопереробних підприємств. А потім цілу систему моніторингу мікроклімату, яка дає їм змогу контролювати критичні точки виробництва. На згаданому підприємстві по всій лінії виробництва встановлено 12 сенсорів. Від холодильника, де зберігається сировина, до місця відвантаження смачненького споживачам. І йдеться не лише про контроль параметрів. Завдяки новинці підприємство отримало змогу робити аналіз ситуації, а потім на його основі виявляти проблеми та удосконалювати роботу. Перевага, яку отримало підприємство, це безпосереднє зберігання даних за великий проміжок часу, починаючи від встановлення, і кілька років поспіль з подальшим аналізом того, що відбувається. І про головне. Розробники стверджують, що ціна їхньої системи доступна навіть коли створена в одиничних екземплярах. А якщо вдасться вийти за межі, стартапу стане прийнятною і для звичайних споживачів. Кажуть, одна із функцій нашої системи моніторингу – допомагати заощаджувати на енергоресурсах. Країна має стати енергонезалежною, а отже більш успішною.